Яскраві барви, абстрактні зображення та модерні композиції. В Ужгороді відкрили виставку сучасного мистецтва «Продовження інновації форм». 28 художників Закарпаття представили своє бачення образотворчості на широкий загал. Це давно задуманий проект, який сьогодні дістав повну реалізацію. Проект виставки модерного нефігуративного мистецтва, яке, я вважаю, абсолютно має право на життя, і воно живе сьогодні. Цим живе дуже багато молоді, сучасних людей, які мислять категоріями сучасного світу. До експозиції виставки ввійшли роботи митців Національної спілки художників України. Свої картини глядачам представили не тільки досвідчені майстри, а й ті, хто лише нещодавно почали творити абстрактні композиції. Я виявив бажання прийняти в цьому участь, і так як я молодий, будемо казати, в плані дослідження абстрактного мистецтва художник, мені було цікаво подивитись після персональних власних виставок, як це працює в колективному, тому що завжди виставка дає можливість не тільки глядачеві, а й самим авторам бачити себе з боку. Живописом займаюся давно, закінчила художній коледж і академію. Останні кілька років працюю з абстракцією, до того у мене була серія інтер'єрів і натюрмортів. Ось це роботи представлені з останньої серії, яка називається «Внутрішній простір крапка колір». Я показувала її в Києві, в Національному музеї, Київська картинна галерея. Ось зараз це є продовженням тієї серії в різних гамах. На відкритті виставки зібралося чимало поціновувачів непредметної образотворчості. Відвідувачі запевняють, своїми полотнами художникам вдалося викликати у них позитивні емоції та додати життю яскравих барв, яких так не вистачає в цей нелегкий час. Чудова, яскрава виставка, і взагалі абстрактне мистецтво не обов'язково має бути зрозумілим. Його головна ціль – це відчуття якихось емоцій, отримати відгук. Так що, я думаю, ніхто не зможе пройти без якогось відгуку. Обов'язково якась емоція буде. Кольори яскраві, контрастні, гарне світле приміщення. В такій ситуації, як зараз з військовим станом і з іншими речами повномасштабної війни, тобто потрібні яскраві якісь фарби, щоб вони трохи давали радості життя, тут можна насолодитися цим. Я практично не бачу суму. Я думаю, що є бажання підтримувати і себе, і інших. Отримати естетичну насолоду та поринути у світ сучасного мистецтва запрошують всіх охочих в галерею «Ужгород». Триватиме виставка протягом місяця.